Прожила своє життя так, що згадують покоління. На Мукачевщині відбувся вечір пам'яті, присвячений творчості Ольги Прокоп, відомої усім талановитої співачки, яка славила срібну землю і в Україні, і далеко за її межами. Згадати легендарну артистку зібралися колеги, які розділяли з нею сцену десятками років, а також діти, яких вона вчила співати. Музичні колективи виконали найвідоміші пісні Ольги Прокоп, більшість із яких про важку долю закарпатських заробітчан. Зокрема, виступили колективи «Чинадіївка» і тріо «Червена Ружа», у якому раніше співала пані Ольга. Життя легенди Закарпаття, русинської народної співачки Ольги Прокоп, обірвалося рік тому. Жінка прожила нелегке дитинство у багатодітній сім'ї, у справжній скруті. Батько жінки, пан Кирил, мав гарний голос, грав на скрипці, співав у церковному хорі. Привив таку любов до співанки народної, бо дуже мені тяжко було йти до тої співанки. Коли нянька забрали в тюрму, дуже великий хор був у школі, я співала в хорі, але священник відео, отець Антоній відео, що я добре співаю, то забрав мене в церковний хор. Її пісні лунали в різних куточках країни. Платівки двох співанок Ольги, Гей Іване та На поточку мпрала принесли їй велику популярність. Все життя артистка популяризувала саме русинську співанку, розповідає пані Тетяна, з якою вона виступала у тріо «Червена Ружа». Ми несемо у світ нашу бесіду. Не ганьбліться говорити по-нашому, це наша материнська мова. Не ганьбіться, говоріть, співайте, розказуйте, ко були наші предки, бо ми мусимо знати. Дуже часто нас викликали, запрошували у країни близького, близькі нам країни з недалекого зарубіжжя. Це Угорщина, Словакія, Чехія, Румунія, Польща. Де ми виступали на всіх зібраннях і на всіх фестивалях. Навіть місяць на небі зорить, навіть ясна ясна зоря. Ольга Прокоп відома закарпатцям хистом не тільки до співу, а й написанням русинського репертуару. Пісня «Летіла бим на край світу» – одна з найпопулярніших у її репертуарі. Летіла бим на край світа, як вітеж до полі літа. Пісенна виконавська творчість Ольги – хрестоматія русинського фольклору. У її творчості – реалії, історії та культури. Ольга Прокоп вела і колектив «Бабчина співаночка». Зараз її онука робить все для того, аби зберегти його. Бабуся завжди казала, що русинська мова – то є наша така мова, яка вона не українська, вона іменно наша така особлива, нашого регіону, нашого Закарпаття. І що її треба розвивати, її треба поважати. Тому в репертуарі дітей дуже багато русинських пісень, дуже багато віршів. Ну, сьогодні ми лише таку частинку показали, але ми виступали на різних фестивалях, і там ми саме пропагуємо таку русинську бесіду. Андрія, це моя вже в животі була, коли я співала. І все Кирилів мені казала, каже, Кирильна, я приведу свою дитину до вас співати. Вона каже, Мар'яна, не. І так сталося, що моя дитина почала теж ходити в цей колектив. Ольга Кирильна дуже багато її віршів навчила, наших закарпатських, і співати. Я їй за це дуже вдячна. Вона була людина настільки душевна. Мене розкрила сама Ольга Кирильна. Вірю, що вона ще не померла, а вона ще коло нас всіх тут стоїть і хоче нас всіх обняти. Ольга Кирильна сама шила для перших учасників гурту костюми. Навіть пам'ятаю, вона мені розказувала, вона розпустила спеціально своє намисто. Воно було із таких бус, вона спеціально його розпустила, щоб вшити буси на сукеньки діточкам. Сама пані Ольга також писала книги. Колеги, які розділяли з нею сцену, кажуть, жінка була талановитою в усьому. Це в неї була перша, сама перша книжка, яку вона випустила. І в цій книжці, що в Таньки в руках, вона дає
практично дані відомості всі про свою сім'ю, про свого батька, про свою матір. Но найбільше про батька, бо батько в неї за віру дуже довго сидів у Румунії. У 2016 році Ольга Прокоп отримала звання заслуженого працівника культури України. Всенародна популярність до співачки прийшла після того, як її тріо «Червена Ружа» записало альбом «Русь Подкарпатська сята». Талановита жінка знімалася у програмі «Вечірня казка» телеканалу «Перший кабельний» разом з учасницею колективу «Бабчина співаночка» Яніною Штефанською. Дівчинка й досі не може повірити у те, що життя пані Ольги обірвалося. Дідо каже, будеш у мене робити, порох із книг утирати. Поступив хлопець на ту тяжку службу, айбо він протирав книги. Протирав, но й читав книги. Ольга Кирилівна навчила мене не тільки співати, вона навчила мене чистувати свою бесіду, історію, культуру. Я її ніколи не забуду, вона залишиться завжди в мене в серці. Знаєте, як мені все казала? Я як умру, каже. Я ще, каже, майже буду в ямі, каже, місяць співати. Так що, каже, ви це не пуджайте, каже, які ті чуєте мій голос. Лежаль мітя, моя хижо, лежаль мітя, моя хижо, смерть.